Запоріжець Федір Нема працює в Польщі вже 4 роки. Чоловік каже, коли розпочалася пандемія коронавірусу, його керівник запропонував лишитися в Польщі. Але Федір вирішив повертатися додому ще 15 березня, оскільки закінчувався термін робочої візи. У мене віза закінчується в Польщі. У мене віза закінчується в Польщі 23 березня, а квиток я купив на 21 число, аби виїхати. Але потім подумав, що треба швидше виїжджати, і поміняв квиток на 15 березня. Водій автобуса сказав, що ще в неділю мав їхати, а ось 16-го вже ні. А зранку водій відповів, що рейс автобуса скасований. Він мав їхати з України, і їх не впустили в Польщу. Почав шукати шляхи, автобусів не було. Зареєструвався, аби поїхати на Блаблакарі. Наступного дня з'явилося повідомлення, що є водій з Познані. Я не чекав на відповідь, а одразу поїхав туди. Нас на вокзалі було 4 людини. Нам якийсь українець запропонував по 200 злотих заплатити, і він нас довезе до кордону. Ми поїхали. О 3 ранку були на КПП «Краковець». Нас зупинили за 1 кілометр поляки і сказали, як тільки надійдуть українські автобуси, вас випустять. До 8 ранку ніхто не зрушив з місця. Як з'ясувалося, люди там стояли ще з вечора. Україна прислала 3 автобуси і забрала 180 осіб. В автобусі з нас вимагали по 50 злотих, аби 400 метрів через кордон перевезти. Ось так влада вирішила питання з евакуацією українців. Дехто ніч стояв просто неба. Федір Нема згадує, як тільки перетнув кордон з Україною, довелося заплатити 200 гривень, аби дістатися Львова. 17 березня квитки на потяг ще продавалися, але потім залізничне сполучення між містами скасували. І Федір знову шукав шляхи, як дістатися до Запоріжжя. Набираю далі Блаблакар. Набираю далі Блаблакар, варіант лише з Києва був. Зізвонююся з водієм, каже 1000 гривень. Ще автобус курсує. Я і 4 українці доїхали до Києва. Потім зранку десь близько 8-8.30 ми виїхали і вже ввечері близько 17.00 18 березня був в Запоріжжі. Загалом добирався додому 2 доби, але це нормально, та дорога мені коштувала нервів. Загалом витратив 3500 гривень, аби дістатися додому. На кожному етапі були проблеми. Раніше я б витратив 800 гривень на всю дорогу. Федір зазначає, претензій до поляків немає. Обурений діями українців, які не організували належним чином пункти пропуску та вимагали кошти в зоні митного контролю, аби перетнути кордон з Україною. Окрім цього, наголошує Федір, людям, у яких немає інтернету, тяжко було б зрозуміти, що відбувається, бо на гарячій лінії Міністерства закордонних справ України на дзвінки не відповідали. З української сторони ніякої інформації. Всі сайти... З українського боку жодної інформації, ні про візи, ні про що не було. Всі сайти оголошені, але номери посольств, консульств мовчали. Як тільки набирали, одразу все зривалося. Я і зареєструвався в системі «Друг», але інформації не було. На кордоні у Федора лише виміряли температуру. Як тоді, так і зараз вона в нього в межах норми – 36,6, наголошує чоловік. Нині намагається перебувати в самоізоляції. Почуває себе добре, зазначає він. Самоізолюватися вирішила його донька Христина разом зі своїм чоловіком. Дівчина каже, працюють дистанційно, обмежили спілкування з друзями і щовечора міряють температуру. Поки почувається добре, наголошує Христина. Воскресіння. Зранку в неділю телефонує тато і каже, що рейс автобуса скасували. І що робити? Були думки, може б краще лишитися там було. Були чутки, що наче візу подовжать і не будуть штрафувати. Але офіційного підтвердження не надали. Але набагато краще, коли рідна людина поруч. Було багато шахраїв. Допомагали татові весь час дистанційно. Ми весь час були на зв'язку. Я і в МЗС дзвонила, і на вокзали, і до пунктів переходу на кордоні. Але брали слухавку і одразу кидали. Ми заповнювали зголошення про повернення в Україну. В інтернеті знайшли і все. Писали і в консульство, сказали, що є 3 пункти пропуску. І все. Нагадаємо, у ніч з 14 на 15 березня Польща через карантин закрила свої кордони, залишивши для проїзду 3 пункти пропуску. Дорогуск – Ягодин, Корчова – Краковець, Гребене – Рава – Руська. Нині, за офіційними даними, в Польщі на коронавірус зареєстровано хворих 663 особи. Окрім них, загалом померло 8 осіб та одужало 13. Кабінет міністрів України на засіданні 14 березня ухвалив рішення про тимчасову заборону в'їзду в Україну іноземців та закрив міжнародне пасажирське сполучення. 16 березня Україна призупинила роботу 107 пунктів пропуску та пунктів контролю на державному кордоні. На інших пунктах призупинене пішохідне сполучення. 18 березня в країні скасовані всі регулярні міжнародні пасажирські перевезення, авіаційні, залізничні та автобусні. З 18 березня кордон для іноземців закрито, міжміське автобусне залізничне сполучення призупинено. 20 березня «Укрзалізниця» надала 5 потягів для перевезення українців з Польщі, а 21 березня направила ще 2 поїзди. На сьогодні в Україні 73 лаборатори
лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 3 летальні та один пацієнт одужав і вже виписаний з лікарні. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.